Карлсон грається в привида. Аж наступного дня, біля столу, коли всі обідали, мама і тато спитали малого, як він проліз на дах. Ти проліз крізь віконечко на горищі? спитала мама. Ні. Я полетів з Карлсоном, що живе на даху. Відповів малий. Мама і тато перезирнулись. Ні, це вже занадто, сказала мама. Той Карлсон уже сидить мені в печінках. Слухай, малий, сказав тато. Ніякого Карлсона, що жив би на даху, не існує. Ні, існує, сказав малий. Принаймні, ще вчора існував. Мама похитала головою. Добре, що скоро почнуться канікули, і ти поїдеш до бабусі. Може, хоч там уже той Карлсон відчепиться від тебе. Малий зовсім забув, що його чекає таке лихо. Його на ціле літо пошлють у село до бабусі, І він два місяці не побачить Карлсона. Взагалі у бабусі йому дуже подобається там завжди так весело, гарно, однак без Карлсона. А що як Карлсон уже не житиме на їхньому даху, коли малий повернеться додому? Він сперся ліктями на стіл і обхопив голову руками він не уявляв свого життя без Карлсона. Ти хіба не знаєш, що не можна класти лікті на стіл, зауважила Бетан. Пантруй себе, одрізав їй малий. Малий, прийми лікті зі столу, сказала мама. Дати тобі ще кучерявої капусти? Ні, краще вмерти, відповів він. Ох, як ти негарно говориш, мовив тато. Треба казати. Ні, дякую. Чого це вони так командують хлопцем, що коштує сто тисяч мільйонів крон? подумав малий, але вголос не вимовив цього. Натомість він сказав Ви ж самі чудово розумієте, що коли я скажу краще вмерти, то маю на думці ні дякую. Але виховані люди так не кажуть, мовив тато. А ти. Хіба не хочеш стати вихованою людиною? Ні, тату, я хочу стати таким, як ти, сказав малий. Мама, боссе і бетан зареготали. Малий не зрозумів, чого вони регочуть, однак йому здалося, що сміються з його тата, а цього він вже не міг стерпіти. «Еш, я хочу бути таким, як ти, тату. Бо ти дуже гарний, повторив він, ніжно дивлячись на батька. Дякую, синку, сказав тато. Але як же це так, що ти не хочеш більше кучерявої капусти? Ні, краще умерти». Так вона дуже корисна, сказала мама. Мабуть, що так, мовив малий. Я давно помітив, що їжа не смачніша, то вона корисніша. Хотів би я знати, чому всі ці вітаміни є тільки в тому, що несмачне? А ти б, звичайно, хотів, щоб вітаміни були в шоколаді та жувальній гумці? Глузливо зауважив Боссе. Давно вже ти нічого не казав такого розумного, відповів йому малий. Після обіду малий пішов до своєї кімнати. Він усім серцем бажав, щоб якнайшвидше прилетів Карлсон, адже малому невдовзі доведеться поїхати з міста, тому він тепер частіше хотів зустрічатися з Карлсоном. Карлсон певно вгадав його бажання, бо одразу прилетів, як тільки малий визирнув у вікно. У тебе сьогодні немає гарячки? спитав малий. У мене гарячки, у мене її ніколи не буває. Це тільки умовляння. Ти умовляв себе, що маєш гарячку? здивувався малий. Ні, я умовляв тебе, що маю гарячку, відповів Карлсон і задоволено засміявся. Відгадай, хто найкращий у світі жартівник. Він ані миті не сидів на місці. Розмовляючи з малим, він увесь час снував по кімнаті, обмацував усе, відчиняв дверця та шухляди і з великою цікавістю оглядав кожну річ. Ні, сьогодні в мене немає гарячки. Сьогодні я надзвичайно здоровий і маю охоту трохи погратися. Малий теж був не від того, щоб трохи погратися. Проте насамперед він хотів, аби мама, тато, Боссе і Бетан побачили нарешті Карлсона і перестали набридати йому розмовами про те, що Карлсона не існує. Почекай мене трошки. Швидко сказав він. Я зараз повернуся. І він кинувся до вітальні. Боссе і бетан, на жаль, щойно кудись пішли. Але мама і тато у кожному разі сиділи у вітальні. Малий схвильовано сказав їм Мамо, й тату, ходімо зараз же до моєї кімнати. Він не наважувався і згадувати про Карлсона. Краще буде, якщо вони побачать його без попередження. Може, ти посидиш з нами? спитала мама. Ні, ви повинні піти зі мною там ви щось побачите. Після недовгих переговорів малому пощастило забрати маму і тата до своєї кімнати. Радий і щасливий, він очинив навстіж двері, нарешті вони таки побачать Карлсона. Та ба, малий трохи не заплакав із розчарування. Кімната була порожня, так само, як минулого разу, коли він хотів показати Карлсона. То що ж ми маємо тут побачити? спитав тато. Нічого особливого, пробурмотів малий. На щастя, цієї миті задзвонив телефон, отож малому не довелося нічого пояснювати. Тато пішов говорити по телефону, а мама згадала, що залишила в духовці солодкий пиріг і поспішила до кухні. Малий залишився сам і сів біля вікна. Він був дуже сердитий на Карлсона і поклав собі сказати йому все одверто, коли той знову прилетить. Проте ніхто не прилітав. Натомість відчинилися дверця та шафи, і звідти висунулось хитре Карлсонове обличчя. Малий був страшенно вражений. Що ти робив у моїй шафі? спитав він. Сказати, що я там висиджував курчат, коли ж ні. Сидів і думав про свої гріхи, і теж ні. Лежав на полиці і відпочивав оце воно і є, відповів Карлсон. Малий одразу забув, що сердиться на нього. Він просто зрадів, що Карлсон знайшовся. У тебе чудова шафа, щоб гратися в жмурки, сказав Карлсон. Може, пограємось, га? Я знову ляжу на полицю, а ти шукатимеш мене. І, не чекаючи згоди малого, Карлсон зник у шафі. Малий чув, як він видряпується на верхню полицю. Ну, тепер шукай. гукнув Карлсон. Малий відчинив дверця та навстіж і, звичайно, одразу побачив на полиці Карлсона. «Пхе, який ти поганий хлопчисько. закричав Карлсон. Міг же ти спершу пошукати мене на ліжку, під столом чи де інде? І щоб я грався з тобою. Пхе, який ти поганий хлопчисько. Цієї миті пролунав дзвінок біля вхідних дверей, і зразу мама із сіней гукнула Малий, до тебе прийшли крістер і гоніла. Цього було досить, щоб Карлсон знову повеселішав. Стривай, ми зараз пожартуємо з них. прошепотів він малому. Зачини за мною шафу. Ледве малий встиг зачинити дверцята, як увійшли Гуніла і Крістер. Вони мешкали на тій самій вулиці і вчилися в одному класі з малим. Малому дуже подобалась Гуніла, і він часто розповідав своїй мамі, яка вона страшенно гарна. Крістера малий теж любив. І давно вже пробачив йому гулю на лобі. Щоправда, вони з крістером частенько билися, але після того знову залишалися добрими друзями. А втім, малий бився не лише з крістером, а майже з усіма дітьми з їхньої вулиці. Тільки Гонілу він не чіпав ніколи. Як же це так сталося, що ти ще ні разу не набив Гунілу? спитала якось у нього мама. Коли вона така страшенно гарна, то її ні за що бити. відповів малий. Однак гуніла теж часом добряче могла йому допекти. От хоча б учора, коли вони поверталися зі школи, і малий розповідав про Карлсона. Гуніла почала сміятися і заявила, що все це вигадка. Крістер підтримав її, тож малий змушений був луснути його. Тоді Крістер у відповідь і шпурнув у малого камінцем. Але зараз вони все таки прийшли до нього в гості, і Крістер привів навіть свого песика Йофу. Побачивши Йофу, малий зовсім забув про Карлсона, що лежав у шафі на полиці. Немає у світі нічого кращого за собаку, подумав він. Йофа підстрибував і гавкав, а малий обнімав його і гладив по голові. Крістер стояв поруч і спокійно дивився, як малий упадає біля собаки. Адже він знав, що Йофа це його собака, тож нехай собі малий хоч погладить і попестить його до схочу. І раптом, саме коли малий захоплено бавився з Йофою, гуніла, лукаво посміхаючись, спитала А де ж твій приятель Карлсон, що живе на даху? Ми думали, що він у тебе. Аж тепер малий згадав, що Карлсон лежить на полиці в шафі. Однак він наперед не знав, що саме цього разу затіває Карлсон, тому й не признався крісторові та гуніллі, що той є в кімнаті. Ось так, Гунілло, вважаєш, що я все вигадав про Карлсона? Вчора ти казала, що він тільки моя вигадка. А хіба ні? І гуніла, так зареготала, що на щоках у неї з'явилися ямочки. Уяви собі, що ні, сказав малий. Але ж ти його справді вигадав? втрутився у розмову крістер. Ні, не вигадав. Стояв на своєму малий. Він міркував, чи варто пробувати розв'язати суперечку словами, чи може, краще одразу, і, не морочачись, дати Крістерові як слід. Але не встиг він на чомусь зупинитися, як із шафи пролунало голосне і дзвінке Кукуріку. -ку -ку Що це? спитала гуніла. І від здивування аж роззявила свого червоного, як вишня ротика. Кукуріку. Знову почулося з шафи. Здавалось, що це справді співає півень. У тебе в шафі живе півень? здивувався крістер. Йовфа почав гарчати. Малий так реготав, що не міг вимовити ані слова. Кокуріко. Втретє почули вони. Я зараз одчиню шафу і погляну, що там. сказала гуніла. Вона відчинила дверцята і зазирнула всередину. Крістер підбіг до неї і теж заглянув у шафу. Спочатку вони бачили лише одяг, що там висів. Але потім з верхньої полиці до них долинув сміх. Крістер і Гуніла поглянули туди і побачили маленького, товстого чоловічка. Він зручно мостився на полиці, підперши рукою голову, і вимахував пухкенькою ніжкою. Його голубі очі аж сяяли з радощів. Гуніла і крістер просто поніміли з подиву, тільки Йофа не переставав гарчати. Нарешті гуніла отямилась і сказала Хто це? Всього лише маленька химера, відповів дивний чоловічок з полиці і ще швидше почав махати ногою. Маленька химера, що лежить собі і відпочиває тут. Одне слово вигадка. То це, то, то це, затинаючись, пробормотів крістер. Маленька вигадка, що лежить собі і співає по півнячому, відповів чоловічок. То це Карлсон, що живе на даху, прошепотіла гуніла. А хто ж іще по іншому? Може, це стара фру Густавсон, що має 92 роки, прибула сюди і заплуталась серед одежі. Малий аж заходився від сміху, надто вже безглуздий вигляд мали розгублені гуніла і крістер. Вони, мабуть, пніміли, силу вимовив він. Карлсон одним стрибком опинився на підлозі. Підійшов до Гуніли і жартівливо ущепнув її за щоку. А що це за вигадка? Ми почав Крістер. А тебе, мабуть, звуть Август, перебив його Карлсон. Ні, ніякий не Август, відповів Крістер. Це Гуніла і Крістер, пояснив малий. Просто дивно, як людям не щастить, сказав Карлсон. Та що зробиш? Усі не можуть зватися Карлсонами. Він цікаво озирнувся і повів далі, не переводячи подиху. А тепер я маю охоту трошки розважитись. Давайте будемо кидати стільці через вікно або щось таке. Малий не вважав, що це буде весела гра, до того ж він був певний, що мамі і татові. Теж не дуже сподобається така розвага. Ох, які ви старомотні, страшенно старомотні, сказав Карлсон. Ну, хай вас. Тоді придумайте щось самі, бо мені хочеться гратись, інакше я не буду з вами водитися, додав він і ображено надув губи. Почекай, ми щось придумаємо, благально мовив малий. Але Карлсон, очевидно, таки насправді розгнівався. Ось я візьму і полечу собі геть, сказав він. І малий, і крістер, і гуніла розуміли, яке це буде для них лихо, тому хором почали умовляти Карлсона, аби він залишився. Карлсон якусь мить сидів насуплений і мовчав. Я ще не певний. Нарешті озвався він, але може, я й лишусь, коли вона. Карлсон тицнув своїм пухкеньким пальцем у Гунілу, коли вона погладить мене і скаже Любий Карлсоне, Гуніла із радістю погладила його і попросила Любий Карлсоне, залишся з нами. Ми обов'язково придумаємо якусь гру. Ну, гаразд. Погодився Карлсон, нехай буде так. Дітям полегшало на серці, проте ненадовго. Мама і тато малого, звичайно, щовечора виходили на прогулянку. І ось зараз мама гукнула з сіней Малий, ми йдемо. Крістер і Гуніла можуть побути з тобою до восьмої, а потім ти лягай спати. Коли ми повернемось. Я зайду і скажу тобі добраніч. І діти почули, як у сінях зачинилися двері. Вона не сказала, до котрої години мені можна сидіти, мовив Карлсон і знову насупився. Я не хочу гратися, коли до мене ставляться так несправедливо. Ти можеш бути в мене, скільки захочеш, сказав малий. Карлсон насупився ще дужче. А чому мене не випровадять звідси о восьмій, як інших? Ні, я так не граюся. Гаразд, я попрошу маму, щоб вона відправила і тебе додому о восьмій. поспішив запевнити його малий. А ти не придумав, чим би нам розважитись. І раптом. Поганий настрій Карлсона як водою змило. Ми будемо гратися в привида і лякати людей, запропонував він. Ви не уявляєте собі, що я можу зробити з самим тільки невеличким простирадлом. Якби кожен, кого я налякав до смерті, дав мені за це по п'ять ере, то я міг би купити собі цілу купу шоколаду. Адже я найкращий у світі привид. додав Карлсон, і очі в нього радісно заблищали. Малий, Гуніла і Крістер залюбки пристали на те, щоб гратися у привида. Однак малий зауважив Може, не треба так страшно лякати людей? Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Не тобі вчити найкращого у світі привида, як він має лякати людей. Я лише трошки налякаю їх до смерті. Вони навряд чи й помітяться. Карлсон підійшов до ліжка малого, стягнув із нього простирадло і сказав З цього вийде непоганий одяг для привида. Він дістав із шухляди коробку з кольоровими олівцями. І намалював ними на простирадлі страшну пику. Тоді взяв ножиці і не встиг малий його зупинити, як він вирізав дві дірки на очі. Простирадло це дурниці, не варто й згадувати, сказав він. А привид мусить бачити, інакше він може заблукати і потрапити в Індію або хто зна куди. А тоді… Карлсон накрився простирадлом з головою так, що видно було тільки його пухкі ручки. Хоч діти й знали, що це лише Карлсон, завинений у простирадло, їм усе таки стало трохи лячно. А щодо Йофи, то він заходився несамовито гавкати. Коли ж Карлсон увімкнув моторчик і почав літати навколо лампи під стелею, а простирадло заметляло на ньому, стало ще страшніше тут справді було чого перелякатися. Я невеличкий моторизований привид, дивний, але симпатичний, сказав Карлсон. Діти принишкли і боязко дивилися на нього. Собака не переставав гавкати. Я, власне, люблю, щоб мотор ревів, коли я літаю. Вів далі Карлсон. Про те, як для привида то краще, мабуть, увімкнути глушник. Ось так. І він пролетів кілька кіл майже безгучно і став ще більше скидатися на привида. Тепер треба було тільки знайти, кого налякати. Давай вийдемо на сходи, там завжди хтось ітиме і налякається до смерті. Сказав Карлсон, Цієї миті задзвонив телефон, але малий не став знімати трубку. Телефон дзвонив собі і далі. А Карлсон тим часом почав стогнати і охкати на всі лади. Привид, який не вміє як слід стогнати і охкати, нічого не вартий, пояснив він. Це перше, чого навчають маленьких привидів у їхній школі. На всі ці приготування пішло багато часу. Коли вони вже стояли в сінях і лаштувались вийти на сходи, щоб когось налякати, хтось легенько почав шкрябати в двері. Спочатку малий подумав, що то повернулися додому мама і тато. Але зненацька він побачив, що крізь шпарку у поштовій скринці хтось просовує довгу сталеву дротину, і малий згадав, як зовсім недавно тато читав мамі в газеті про те, що у місті з'явилось багато квартирних злодіїв. Вони спочатку дзвонять по телефону, щоб дізнатись, чи є хто вдома. Якщо їм не відповідають, вони вирушають до тієї квартири, виламують замок і забирають з хати все, що там є коштовного. Малий страшенно перелякався, коли збагнув, що до них добираються злодії. Крістер і Гуніла теж налякалися не менше. Крістер замкнув йофу в кімнаті малого. Щоб той не заважав їм гратися в привида, і тепер дуже жалкував, що так зробив. Лише Карлсон не боявся нічого. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів він. Задля такого випадку привид це найкраще, що може бути. Давайте проберемось до вітальні, бо, певно, там твій тато тримає золоті зливки та діаманти. Карлсон, малий, крістер і гунілла якнайтихіше пробрались до вітальні і поховалися, хто де міг. Карлсон заліз у гарний старовинний комод, де мама тримала скатертини і серветки і сяк так причинив за собою двері. Добре зачинити він не встиг, бо саме тієї миті. До вітальні навшпиньки пройшли злодії. Малий, що лежав за канапою біля каміна, обережно виглянув. Посеред кімнати стояло двоє чоловіків, дуже відразних на вигляд. І уявіть собі, це були не хто інші, як Філле і Рулле. Треба знати, де вони тримають гроші. Мовив Філле хрипким голосом. Ну, звісно, що там. І Руле показав на старовинний секретер з багатьма шухлятами. Малий знав, що в одній шухляті лежать мамані гроші на господарство, а в іншій сховано гарні дорогі брошки і каблучки, які їй колись подарувала бабуся. Татові золоті медалі, одержані за влучну стрільбу, теж були там. Який буде жах, коли все це заберуть злодії? подумав малий і ледь не заплакав. Пошукай тут, сказав Філле. А я тим часом зганяю до кухні, чи нема там срібних ложок і виделок?» Філле зник, а Аруле. Почав висовувати шухляди секретера. Раптом він аж свиснув від задоволення. Певно, знайшов гроші, подумав малий і ще дужче засмутився. Рулле висунув іншу шухляду і знову свиснув. Тепер він, мабуть, натрапив на брошки і каблучки. Однак більше Рулле вже не свистів бо саме цієї миті дверцята комода відчинилися, і звідти, жахливо стогнучи, вилетів привид. Коли руле обернувся і побачив привида, він квакнув з переляку і випустив на підлогу і гроші, і брошки, і каблучки, і все інше, що мав у руках. Привид літав навколо нього, стогнав і охав. Потім він раптом попрямував до кухні. А за хвилинку звідти вибіг блідий, як стіна філе. Пруле, ривид. закричав він. Він хотів сказати Руле, привид, але був такий наляканий, що в нього язик заплівся. І натомість вийшло Бруле, привид. Та й не дивно, що він перелякався. Привид летів услід за ним і не переставав страшно охкати і стонати. Рулле і Філле кинулися до дверей. А привид за ними. Вони вискочили в сіни, потім на сходи. А привид гнав їх сходами вниз. І викрикував услід глухим голосом. Спокійно, тільки спокійно. Ось зараз я вас дожену, а тоді ми потішимось!» Однак потім привид стомився і повернувся до вітальні. Малий позбирав брошки, гроші, каблучки і поклав їх назад до секретера. А Гунілла і Крістер познаходили всі ложки й виделки, які погубив Філле, коли метався між кухнею і вітальнею. Найкращий у світі привид це Карлсон, що живе на даху, сказав привид і зняв із себе покривало. Діти сміялися, вони були просто щасливі. А Карлсон додав Ніщо не може зрівнятися з привидом, коли треба налякати злодіїв. Якби люди знали про це, то прив'язали б по невеличкому злому привидові біля кожної каси в місті. Малий стрибав від радості, адже все скінчилося так добре. Просто смішно, люди такі дурні, що вірять в привидів. вигукнув він. А тато казав, що на світі немає нічого надприроднього. Малий кивнув головою, ніби підтверджуючи власні слова. О, які турні ці злодії. додав він. Подумали, що з шафи вилетів привид, а насправді це був усього лиш Карлсон, що живе на даху. Кінець історії.